Дніпровський державний технічний університет – заклад вищої освіти, якому у 2020 році виповнилося 100 років. Одним з провідних факультетів університету є механічний. Нині до його складу входять 5 кафедр, важливе місце серед яких займає кафедра технології машинобудування. Свою історію кафедра розпочала у 1967 році, коли у зв'язку з гострими потребами машинобудівної галузі Дніпровського регіону в інженерах-механіках у Дніпродзержинському індустріальному інституті була відкрита спеціальність технології машинобудування, металорізальні верстати та інструменти. Кафедру очолив кандидат технічних наук, доцент Морозов Сергій Іванович. Перший випуск інженерів-механіків відбувся у 1972 році. Кафедра швидко нарощувала свій науково-лабораторний кадровий потенціал, розширювала свою науково-дослідну діяльність, удосконалювала навчальний процес і співробітництво з виробничими підприємствами міста, області і країни в цілому. Розвиток зв'язків з машинобудівними, верстатобудівними та інструментальними підприємствами сприяло розширенню науково-дослідних тематик кафедри. У різні часи викладачі кафедр працювали над темами комплексної механізації та автоматизації допоміжних процесів машинобудування, удосконалення технологічних процесів і підвищення точності обробки на верстатах з ЧПК, переробка металовідходів машинобудування і повернення вторинної сировини в стале плавильне і чавуноливарне виробництво, а також підвищення стійкості виливниць у металургійному виробництві. У 1985 році при кафедрі створюється науково-дослідна лабораторія допоміжних процесів машинобудування. Відкривається аспірантура, розширюється і поглиблюється тематика, розвиваються наукові контакти з Академією наук СРСР і Державним комітетом науки і техніки. Результатом активної науково-дослідної діяльності були захисти дисертаційних робіт, кандидатів та докторів наук. На даний момент на кафедрі технології машинобудування працюють 10 осіб науково-педагогічних працівників. З них один доктор технічних наук професор, 7 кандидатів технічних наук доцентів, один старший викладач, один асистент. Машинобудування реалізує багатоступенну систему вищої освіти за наступними напрямками. Перший – бакалаврський, другий – магістерський, третій – освітньо-науковий. Освітньо-наукова програма підготовки до докторів філософії спеціальності 131 «Прикладна механіка» була розроблена та ліцензована в 2016 році. В цьому році здійснено перший набор здобувачів третьої освітньо-наукового рівня вищої освіти та розпочатку підготовку висококваліфікованих науковців, здатних розв'язувати комплексні проблеми в галузі прикладної механіки, включно в числі дослідно-інноваційного характеру. На сьогодні основними напрямками наукової діяльності кафедри є дослідження міцності ортотропних композитних матеріалів, науковий керівник Вельмас Іван Васильович, доктор технічних наук, дослідження розробка вдосконалення процесів абразивної обробки, науковий керівник, кандидат технічних наук, доцент Солод Володимир Юрійович, розробка вдосконалення допоміжних процесів машинобудування, науковий керівник, кандидат технічних наук, доцент Молчанов Віталій Федорович, дослідження схем різання при обробці різними видами зуборізних головок, конструкторських і технологічна підготовка та експериментальне виготовлення конічних колес з круговим зубом. Науковий керівник, кандидат технічних наук, доцент Солод Вардин Юрійович. За першими цими двома напрямками і діє аспірантура. Навчальний процес –
та наукові дослідження забезпечені лабораторними установками, обладнаннями, приладами, мультимедійними засобами та персональними комп'ютерами. Кафедра технології машинобудування розміщується в 3-му та 5-му корпусах університету. Для проведення лекцій з навчальних дисциплін, які викладає кафедра, закріплені дві лекційні аудиторії, які обладнані сучасною проекційною технікою. У лабораторії різального інструменту розташовані заточувальні, круглошліфувальні та токарні верстати, інструментальні мікроскопи, а також різні різальні інструменти. У лабораторії технології машинобудування та виробництва заготовок знаходяться верстати. Токально-винторізний, вертикально-свердлувальний, горизонтально-фрезерний, поперечно-стругальний та токарно-гвинторізний верстат з ЧПК. Також тут є мікровальці та твердоміри. Лабораторія ВСТВ, ТПТС та МОРФ оснащені контрольно-вимірювальними приладами та засобами. Профілограф-профілометр, довгомір, мікроскоп, аналітичні вади. Тут також є муфельна піч, установка гідроциклон, центрифуга, токарно-гвинторізний верстат. У лабораторії теорії різання розташований плоскошліфувальний, токарно-гвинторізний, токарно-затулювальний та заточувальний верстат. У лабораторії технологічного оснащення зберігаються різноманітні пристосування, наприклад, комплект УСП. Лабораторія металорізальних верстатів має потужну базу. Тут знаходяться фрезерний, широкоуніверсальний та вертикально-фрезерний верстати. Фрезерний верстат з ЧПК. Два токарні універсальні та один токарний верстат з ЧПК. Кругло-шліфувальний та плоскошліфувальні верстати. У лабораторії автоматизації промислових процесів та промислових роботів розташовані два токарні верстати з ЧПК, координатно-розточний верстат, комплекс БРСК-01 та маніпулятор пневматичний. Лабораторія спеціального обладнання знаходиться у окремій двохповерховій будівлі та спеціалізується на зуборізній обробці. Лабораторія оснащена зуборізними верстатами для обробки циліндричних та конічних коліс, у тому числі з круговим зубом. Також тут є зубостругальний та зубодовбальний верстати, контрольно-обкатний верстат та стенд для обкатки. Одним із важливих напрямків роботи є впровадження сучасних технологій навчання, координація розробки і використання в освітньому процесі комп'ютерних програм. Для цього на кафедрі діють комп'ютерна лабораторія SAPR та лабораторія комп'ютерного 3D-моделювання, яка оснащена 3D-сканером та 3D-принтером.
Сучасні комп'ютери оснащені ліцензійними програмами Compass 3D, Sapper TP Vertical, SolidWorks та інші. На сьогодні в університеті працює локальна мережа, яка об'єднує всі персональні комп'ютери, задіяні в освітньому процесі. Всі мають доступ до глобальної інформаційної мережі інтернет, ресурси якої використовуються здобувачами вищої освіти при виконанні кваліфікаційних робіт. Активна наукова діяльність кафедри створює відповідні умови для підготовки науково-педагогічних кадрів. На сьогодні третій освітньо-науковий рівень вищої освіти здобуває 10 осіб. Я Гумаров Олександр Володимирович, здобувач вищої освіти третього рівня, доктора філософії з освітньо-наукової програми «Прикладна механіка» першого року навчання. Дисертаційною темою мого дослідження є обґрунтування фізико-механічних параметрів шліфувальних кругів з надтвердих матеріалів на полімерних зв'язках при обробці матеріалів в різних технологічних середовищах. На цьому обладнанні ми виготовляємо зразки на основі полімерної суміші, полімерно-абразивної суміші, після чого виготовляємо таблетки розміром 10 на 12 мм, після чого за допомогою компресійного пресування виготовляємо зразки. Випробування зразка відбувається на заточному верстаті 3D642E. Затискання зразка відбувається на спеціальному дефокованому затискному пристосуванні. Після проведення обробки ми вимірюємо витрати абразивного матеріалу відносно до оброблюваного матеріалу. В даному випадку у нас виступає матеріал ВК-8. Доброго дня. Мене звати Швачка Ангеліна Володимирівна. Я аспірантка першого курсу за спеціальністю прикладна механіка. Тема мого дисертаційного дослідження – це розробка способів діагностики та врахування впливу вологіднолісні стресів канату зі зміни поперечним перетином. На сучасних спорудах, наприклад, підвісних мостах, широко застосовуються ванти. Їх силонатягнення залежить не тільки від маси мосту, а й від вітрових навантажень. Щоб зменшити вплив вітрових навантажень, ми пропонуємо створення вантів не круглого перерізу, а за схемою багатошарового матросового канату, замінивши гуму на полуурітан. Для впровадження такого технічного рішення займаюся створення методу безперервного контролю. На даний момент дослідження в цій області практично відсутні, а наявні методи виявлення дефектів не завжди дозволяють здійснювати ефективний контроль діагностування. Тому для створення математичної моделі я займаюся визначенням приведених механічних параметрів тросів, тобто складових таких канатів. А мене звати Гупала Юліана Юріна, я аспірантка третього курсу кафедри технології машинобудування. Тема моєї дисертації – дослідження напружено-деформаційного стану композитних тягових органів капітальних споруд та обґрунтування вузлів їх приєднання. На даний момент я займаюся аналітичним дослідженням залежності кількості тросів, діаметру. Губська Тетяна Олександрівна досліджує технології та обладнання підготовки відходів металообробки для подальшого використання в металургії. Коляда Богдан Ігорович працює над темою підвищення економічної ефективності процесів механічної обробки шляхом вдосконалення замкнутої системи експлуатації мор. Сай Олександр Валерійович досліджує напружений стан та обґрунтування конструкції стикових з'єднань гумотросових канатів та стрічок з урахуванням змін механічних характеристик гуми в часі. З метою підвищення якості підготовки працівників в умовах прямих зв'язків з підприємствами та установами, залучення до навчального процесу висококваліфікованого виробничого персоналу,
ефективного використання матеріально-технічної бази університету та підприємств були створені філії кафедри на базі державного підприємства «Південний машинобудівний завод імені Макарова міста Дніпро» та товариства з обмеженою відповідальністю «Спецтехоснастка місто Кам'янське».На вказаних підприємствах за умовою поєднання науково-технічного потенціалу ДДТУ і підприємства проводять заняття з фахових дисциплін із залученням до викладацької роботи провідних фахівців підприємств. Лекційні заняття проводяться в навчальних центрах підприємств, а практичні лабораторні та науково-дослідні роботи проводяться в лабораторіях, відділах і виробничих цехах даних підприємств. Міжнародні зв'язки кафедри розвиваються за напрямом міжвузівського співробітництва. Кафедра технології машинобудування підтримує наукові зв'язки із закордонними науковими закладами. Викладачі кафедри беруть участь у міжнародних конференціях, симпозіумах, конгресах у Болгарії, Чехії, Польщі, Словаччині, Японії. У читальному залі бібліотеки університету з метою популяризації спеціальності прикладна механіка періодично проводяться виставки наукового та науково-методичних матеріалів кафедри технології машинобудування. За вагомий внесок у розвиток науки та освіти викладачі кафедри представлені до державних винагород, відзначені почесними грамотами Міністерства освіти України та органами обласного та місцевого самоврядування.